вечора всім поціновувачам спорту. В ефірі програма «Спорттайм». Третього та 24 травня у спорткомплексі «Карпат-Арена» відбувся фінальний з'їзний тур чемпіонату України з гандболу з-поміж команд жіночої суперліги. У першому поєдинку ужгородські «Карпати» впевнено здолали херсонську «Дніпрянку», а от у другий день була запекла боротьба. Боротьба за золото із львівською «Галичанкою». Більше у відеоматеріалі. Останній з'їзний тур чемпіонату України з гандболу з-поміж команд жіночої суперліги виявився досить напруженим. По-перше, через фінансові проблеми клубів на нього приїхали тільки дві команди – Херсонська «Дніпрянка» та Львівська «Галичанка», ну і відповідно господарі – Ужгородські «Карпати». По-друге, доля чемпіонства вирішувалась в останньому поєдинку – «Галичанка» приїхала за золотом. «Карпати» теж здаватись не хотіли. Хоча наші суперниці були у вигіднішому становищі, ми грали з «Дніпрянкою», вони відпочивали. У першому матчі «Закарпатки» впевнено переграли «Херсонок». І тут основна боротьба – західноукраїнське гандбольне «Ель-Класіко» «Карпати-Галичанка». З перших хвилин матч виправдав свій статус золотого поєдинку. Відкритий гандбол, цупка боротьба, жорсткий захист. Скажу на правду, таку гру у цьогорічному чемпіонаті від обох команд я побачила вперше. Пристрасті в першому таймі вирували шалені. У підсумку результат по грі 11-11. Стало зрозуміло, що доля чемпіона вирішуватиметься у другій 30 хвилинці. Після перерви команди ще більше показували зуби. Але наш захист на найвищому рівні, а на останньому рубежі бездоганно діяла Наталія Гайович. Ворота на замку і кілька успішних комбінацій дозволили «Карпатам» піти у відрив. Щоправда, ненадовго. Галичанка щоразу наступала на п'яте. Але героїчні китки молодої Тетяни Кильч стали чи не вирішальними у матчі. Більше паритету на табло вболівальники не побачили, а реалізовані семиметрові від Наталії Семаль додали впевненості. У підсумку 22-20 і «Карпати» втретє поспіль виборюють чемпіонство. Враження неописуємо, тому що до цього моменту, до фінального свистка, ми йшли цілий чемпіонат 2013-2014 року. Він був дуже складний в державі, але ігри проходили, всі налаштовувались на Карпати Ужгород, тому що двократний чемпіон України, всі хотіли відібрати від нас золото. Перед командою стояла команда підтвердити, що ми найсильніші в Україні. І сьогодні це нам вдалося. Трикратний чемпіон України в незалежності України, була тільки одна команда – це Запоріжжя, Січ. І тепер ми повторили. Это было незабываемо, мы очень переживали, боролись как могли. Как бы вы сами видели, игра шла в мяч, было очень напряженно, и мы не могли предугадать, выиграем и проиграем. Ну, боролись, а мы доказали, что мы сильнее, как бы для всех и для себя в первую очередь. Гра, как вы бачили, далася нам дуже важко, и обидві команди були настроєні на перемогу. И, как все говорят, важче підтвердити чемпіонство, чим його завоювати, тому дуже-дуже було важко. Дівчата, звичайно, переживали, але всі разом дружньо зіграли і ми підтвердили своє чемпіонство втретє. Дуже всі задоволені і все добре. Ой, самі-самі позитивні. Дуже хотілося третього золота. Як кажуть, Бог любить трійцю. І було певно таких, пару певних таких аспектів, які послужили таким стимулом, як то кажуть, здолати Галичанку і доказати їм, що Карпати чемпіон. І Карпати будуть чемпіоном, доки буде ледина, доки буде цей гарний зал, доки будуть ці вболівальники, які тут сьогодні вболівали за нас, підтримували шалено. І Карпати їм дякують і будуть для їх якби радувати. Вони були таким адреналіном, який от який так казав іти вперед і не здаватися, і не дивитись на м'ячі пропущені, і все ж таки йти до перемоги. Третє золото ужгородських «Карпат» – велике досягнення для гандболу Закарпаття загалом, безперечно. Велика, я б навіть сказала, історична спортивна подія. Більше про шлях до перемоги і емоції від цієї перемоги. Сьогодні ми впродовж всього ефіру будемо спілкуватись із тріумфаторами. До нашої студії завітав головний наставник ужгородських «Карпат» Борис Петровський та гравчиня Іванка Мигович. Доброго вечора, я кажу вам. Ну, ще раз, в черговий раз уже вітаю з третім золотом. Дійсно, велике досягнення. Ну і так, емоції вже стихли, я б сказала. Які враження, от який осад залишився від цього досягнення? Іванко.
Ну, я навіть цього не можу вам передати. Це емоції. Ну, це дуже класно бути чемпіоном. Всі хочуть стати чемпіоном. Ну, допустимо, я хотіла стати спочатку мастером спорту, я стала ним, і потім я захотіла стати чемпіонкою в Україні. Ну, я стала. Борисе Анатолійовичу, що відчуваєте ви вже втретє поспіль, доводячи свою команду до найвищого на Україні гатунку? Ну, що треба шукати нову мотивацію для гравців, треба йти далі і іншу сходинку, підсилювати гру, битись за міжнародні ігри, добиватись там щось, ну і не втратити мотивацію, це от основне, тому що це приїдається. Але наші суперники, скажімо так, хочуть відібрати це, ну треба готуватися і далі працювати. Дійсно, як і гравчині казали, і всі зазначають, що легко золото здобути. Ну так вже легко, але простіше, ніж його втримати. Ви вже два рази поспіль його втримали. Мені здається, що от дотягнути до останнього саме в третій раз було найважче. Найважче, що ви скажете? Було найважче. Тому що календар був важкий, тому що у нас зміна складу було. Тобто ми майже кожен сезон починаємо з нуля, з комплектації команди, а наші конкуренти в цьому плані більш стабільні. Ми втратили гравців, це і Петровську, і Туркало, і Малюченко, Балох, Шовковську, і під час сезону і Цибуленко, і ми по ходу мусили перестроюватись, і дівчата деякі зрозуміли, що вже немає тих лідерів і мусили брати вже й на себе відповідальність і проявили характер в самій важній грі. Ну і в принципі апогеї цього всього це була остання гра, також і календар, і хто вигравав, той і чемпіон. Я думаю, інтрига була чудова, рівень гри, не знаю як по якості, але по самовіддачі, по накалу був досить високий. Шкода, що у нас в чемпіонаті якби було 70% таких ігор, я думаю, що вболівальники би ходили би і підтримували, ну, на кожній грі. А так, деколи Карпати виграють там 15 м'ячів, а вони знову виграють, а вже не інтересно йти, я вдома залишусь, там телевізор подивлюсь. А тут видно було, що вживу це інтересно, що це видовище. Ну, я думаю, що в гандболі є майбутнє, якщо таких ігор буде багато. Іванко, наскільки важко було налаштовуватися саме на найвідповідальнішу гру з галичанкою? Адже до цього Ужгородські Карпати завчасно десь здобували золоті нагороди, а тут все вирішилось в останньому поєдинку. Ну, взагалі, травень місяць для нас був дуже важкий, бо в нас було 6 ігор. Починалися вони з Херсона у нас. Ну, цей місяць самий важкий для нас був. І що морально, що по-різному важкий був. А от гра з галичанкою найвідповідальніша? Ну, настроїлись, було душно дуже, важко бігати, голова прям тріщала від цього всього. Ну, якось всі настроїлись, всі захотіли і побідили їх. А от як психологічно команда налаштовувалась, як на мене, дуже мала давити поразка, друга поразка із львівською галичанкою у 10-му турі? Ну, звичайно, всі трошки розстроїлись, але потім якось зібрались і стали одним кулаком і вийшли побіждати їх. Борисе Анатолійовичу, от скажу від себе, такої гри і від Ужгородських Карпат, і, напевно, від галичанки за цілий сезон я ще не бачила. Ну, настільки навіть звичні Карпати для мене були, але щось нове побачила. Як би ви могли охарактеризувати от принциповий бій із львівською галичанкою, за рахунок чого нам вдалося дотиснути, адже ми йшли нога в ногу. Перший тайм 11-11, в другому знову паритет на табло, буквально відрив 1-2 м'ячі. Ну, ці декілька днів після поразки з галичанкою, що в нас були, ми якісно використали по підготовці. Ну, були там психологічні деякі моменти, може, дівчата цього не помітили. Була розібрана тактика, ми не готувались на галичанку. Хоча в ігрі з Херсоном ми відпрацьовували деякі тактичні схеми. То десь в підсвідомості треба було розвантажити гравців. І ми підвели команду якраз під цю гру.
Ну, дівчата вийшли і вистрілили. Я думаю, що основне завдання було в ці часи більше не налаштувати, а зняти цю напругу, щоб дівчата відчули, скажімо так, задоволення від гри, від гандболу. Ну і це вийшло. Вийшло в нас так, що ми Херсон обіграли, витративши мінімум, скажімо так, енергії і сил, хоча в залі було теж не дуже приємно, скажімо так, грати. І наші конкуренти дивилися цю гру. Я думаю, що негативно вплинув просмотр нашої гри на Львів. Вони побачили, що ми сильні, і я думаю, що вони десь засумнівалися в цьому. Я так думаю. Далі ми вийшли, і в принципі у нас в запасі було дуже багато тактичних схем. От то, що ми грали, у нас ще було 2-3 тактичні схеми по нападу і по захисту. Ми міняли захист декілька раз. Заставляли Львів грати в наш гандбол. Вони не в їхньому стилі, а в нашому стилі. І, в принципі, це показало, у нас лавка запасних була поменша, але ми в повну силу грали всю гру, підмінювались в хорошому темпі, і вони просто не витримали і зламались. Ну і у нас більше по тактиці. Краще команда підготовлена. Іванко, а яка атмосфера панувала безпосередньо на майданчику під час гри? Ну, от, як зазначив Борис Анатолійович, вас десь до гри із Галичанкою пробували розвантажити. І дійсно, я коли коментувала, теж десь зазначала, що треба тримати холоднокровність оцю і, можливо, зіграти на тому, що Галичанка відчує цю всю відповідальність і психологічно сама зламається. Що можеш сказати із атмосфери самої гри? Як би ти охарактеризувала суперника? Чи дійсно вони психологічно, можливо, десь не витримали натиск? Ні, я б так не сказала, що вони не вийшли, вони улибались нам, ходили якось, вони були впевнені в собі, що і це нас теж трошки задівало, що вони так виходять. То ми ще більше розозлились на них. На твою думку, і з позиції гравчині, і зсередини майданчики, за рахунок чого вдалося переграти? Желання у нас було дуже велике. Тобто всі налаштовані були? Так, дуже. Сказали, що як би не було, ми маємо виграти і все. Ну і страху такого не було, все ж таки ви перебороли, ні, так? Ні, в мене не було. В другому таймі взагалі не було страху. В першому таймі 10 хвилин трошки бігали, а потім взагалі не було. Ніяких травм не чувствували в другому таймі, нічого. Борис Анатолійович, кого б ви ще могли виокремити, що могли сказати загалом про гравчині, хто проявив себе і хто зіграв, можливо, вирішальну роль? Всі зіграли вирішальну роль. Воротар вчасно відбив, гравець вчасно забив, чи там зробив семиметровий, чи виконав тактичну дію в захисті. Розумієте, гандбол багато голів, і він такий яскравий вид спорту, але багато не бачить чорнової роботи. Є гравці, які можуть ні одного гола не забити, але вони виконують свою функцію в захисті, зроблять перехват, віддадуть результативну передачу, зароблять семиметрове або двохвилинне вилучення. Вони можуть не забивати голи, але дуже корисно проведуть час на майданчику з користю для команди. Тому когось виділяти я би не став, і це той матч, де дійсно була команда від першої до останньої хвилини, хотіли виграти, і майже кожен з гравців хотів виконати. Тобто не перекладав обов'язки на іншого, і ми побачили, що у нас практично майже всі гравці забили, і всі гравці грали, ну, крім молодої Лазарєвої, вона ще не досвідчена, був шанс у неї реалізувати семиметровий в кінці, вона не забила. Теж вона так переживала. Ну, перенервувала, як на мене, це теж відповідальність. Головний тренер дає от такий шанс в кінець. Правда, важко, Іванко, на початку особливо? От ми минулого ефіру в цій студії теж говорили, що ключові гравці були втрачені, склад постійно оновлюється. Зараз на позиції плеймейкера десь ініціативу на себе перебирає Наталка Сималь, можливо, десь Олена Уманець. Іванко, як грати з гравчинями і що б ти могла сказати про оцю позицію? Ну, там важко грати в центрі, дуже важко.
мене коли туди ставлять, то я трошки теряюсь там. Ну, вони вже багато грають, і Семаль вже досвідчена в цьому плані. То їм вже... Гра розігруюча – це одне з самих відповідальних місць, тому що там гравець-диригент, і якщо взяти дистанцію, яку він пробігає за гру, це найбільше це розігруючий, тому що він має і керувати, і, скажімо так, готувати атаку, він має підготовити наших б'ючих гравців, віддати передачу, тобто то диригент. І він знаходиться в центрі майданчика, використовує найбільше переміщень у нападі, тому це дуже відповідальна позиція. У попередніх сезонах з цією позицією досить добре справлялась Наталка Туркало. Сьогодні, напередодні нашого ефіру, ми зв'язались із екс-гравчиною Ужгородських Карпат. Знаємо, вона дивиться вас, вболіває постійно. Ми зв'язались по скайпу і послухали її коментар. Вона дивилась обидві ігри. Що скаже Наталка Туркало? Вибачайте зразу за технічний зв'язок, через поганий інтернет якість не така, як би нам хотілося, але все ж таки слова від Наталки ми почуємо. Смотрели все з сім'єю, моя дочечка теж в цьому приймала активне участие. Впечатления, конечно же, самые яркие остались. Было видно, что две команды хотели одержать победы и завоевать золото. Ну, как правило, золото всегда отстаивать тяжелее, чем его завоевывать. Ну и команды хотели, конечно же, одержать победы. И я хочу поздравить, пользуясь моментом, гандбольный клуб «Карпаты» с чемпионством. Вот. И молодцы девочки, поздравляю тренера, вот, и весь тренерский состав. Вы знаете, я с самого начала обратила внимание на то, что команда «Карпаты» вышла очень агрессивно в защите. То есть лучшая защита – это нападение. И девочки «Карпат» атаковали команду «Галичанки». Вот, и девочкам было тяжело. Девочкам команды «Галичанка» было тяжело в атаке. Ну, за счет чего? Я думаю, что за счет лучшей реализации команды «Карпаты» они вышли вперед. Ну и хочу отметить игру Натальи Гайович в воротах. Она в ответственный момент помогла команде. Молодец. Относительно Наташи Семаль, опыт есть опыт, мастерство есть мастерство. Она руководила командой и выполняла установку тренера, исходя из того, что я видела, какие комбинации разыгрывались. Она вполне справилась с игрой разыгрывающего игрока, с этой задачей. Лена умница, вообще она, у нее очень сильные задатки лидера. Конечно, ей нужно бросать почаще, потому что она имеет сильный бросок, и это использовать ей нужно в будущем. В общем, я слежу за играми не только чемпионата Украины, а я следила за игрой молодежной сборной, когда они играли в Исландии. То есть и Таня, я думаю, что Таня Кич, именно Таня Кич, игры на отборочных очень пошли на пользу, то есть она добавила, прибавила. И да, Даша вот неплохо выступила на молодежной сборной. То есть относительно, могу отметить Беату Смирек, она неплохо в защите справилась. То есть молодец, потому что Ира Стельмах, довольно-таки габаритный игрок, и ее сложно держать. И Беата вполне справилась с этим. Ну и, соответственно, защита, которая вокруг Беаты была, помогали. То есть играли командно, одним словом. Я уже соскучилась за спортом, вот уже кроссовки на новый сезон я приобрела. Вот себе форму дома привожу после родов. А вообще, дочечка хорошо, уже растет, уже весит 7 килограмм, так что мы тоже тренируемся вместе с ней. Вот, она в качестве тяжелителя выступает. Вот, ну, как планирую, конечно, я уже как сказала, что за спортом я соскучилась, и как дальше будет видно. Ну, полгода, то есть до июля месяца я, пока что, так сказать, не планирую тренироваться, именно давать посильные физические нагрузки, а вот уже после полугода будем посмотреть, как говорится. То есть я думала об этом, раз приобрела кроссовки. То есть а где это будет, пока что конкретных предложений
Нет, я думаю, что еще рано каким-то предложением поступать, потому что только-только сезон закончился вот в чемпионате Украины. И мы пока что растем, укрепляемся. Вы знаете, тренерская деятельность очень непростая должность. То есть я всегда говорила, что я делаю низкий поклон всем тренерам, которые работают в женском коллективе. Поэтому я лично тренеру хочу пожелать хорошо отдохнуть во время отпуска. Конечно, у него еще предстоит сезон со сборной Украины. Хочу пожелать успехов в играх против сборной Австрии, против сборной Дании, которые вот состоятся скоро в начале июня. Вот. Ну и удачного сезона, так сказать, со сборной Украины. Желаю выйти дальше. И, конечно же, ну, хорошо отдохнуть. А команде, ну и девочкам тоже отдохнуть, ну, по возможности активный отдых вот, провести и ну, настраиваться на следующий сезон. Справжньо дякуємо Наталці, що дивиться, спостерігає і вболіває за закарпатський гандбол. Ну і хотіла б ще зазначити, що завтра її донорці виповниться 4 місяці Анечці. Тому я думаю, і вся спортивна громадськість, вболівальники гандболу Закарпаття, і весь гандбольний клуб «Карпати-Ужгород» теж приєднується до вітань. Тільки все найкраще здоров'я в першу чергу. Борис Анатолійовичу, побачимо ми Туркало ще у нас на Закарпатті. Почне тренуватися, будемо розмовляти з нею. В принципі, вона має відновитися. Я знаю, що до неї інтерес проявляє галичанка, вона проживає у Львові, але я не знаю. Я думаю, що душою Туркало, в принципі, більше в Ужгороді, тілом там поки що, а душою в Ужгороді, тому що в Карпатах вона досягла максимального успіху у своїй кар'єрі, у неї вийшло тут, і вона реалізувала себе як гравець. Але період відновлення після родів – це важкий період, і ще не ясно, як може організм виступити проти цього. Ну і відповідальність дитина – це дуже важко. Але, в принципі, все реально. Знаючи Наталію, вона людина з спортивним духом, і вона, я думаю, може швидко відновитися. Вона любить цю справу, гандбол, і відноситься професійно до цього. Дійсно, коли підтримують ну, вболівальники не тільки екс-гравчині, які грали, можливо, в цій команді, а й загалом дуже багато пересічних ужгородців із Закарпаття підтримують гандбольний клуб «Карпати». Іванко, наскільки вплинула ця підтримка восьмого гравця у відповідальному поєдинку із галичанкою? Чи відчували ви її? Адже дуже багато було і львівських вболівальників, і вони теж палко підтримували ваших конкуренток. Ну, це, звісно, відчувалось. Що це дуже добре, що тут підтримують. Ніде так не підтримують, як в Закарпатті. Це дуже, особливо, коли забиваєш голи, і всі хлопають і кричать. Це... Ну і це впливає десь, так, на результати, на налаштування? Звичайно. І відчуваєш відповідальність, що на тебе дивиться, ну, не тільки? Звичайно, так. Це дуже добре. Ну, хотіла б зазначити, стався у нас прикрий інцидент. Там львівські вболівальники з закарпатськими на матчі із галичанкою щось не поділили між собою, але це таке, не будемо акцентувати на цьому увагу. Це екзотика. Без цього... Екзотика, ну, мав бути фінал, може там якісь були непорозуміння, але я думаю, в футболі буває і погірше. Але, в принципі, то, що зібрався повний зал, і то, що Ужгород найбільше заслуговує перемоги, тому що у нас такі вболівальники, найбільше ходять в Ужгороді, стільки бажаючих бачити гандбол, і пауза була в чемпіонаті, і вже питали, коли вже будуть ігри, коли вже будуть ігри, ну, такий важкий був календар, що ми не грали майже 3 місяці, а потім навантаження було дуже, дуже важко, але ми витримали і обійшлось, в принципі, без серйозних травм, і довели, скажімо, до кінця, до перемоги. Ну і було незвично ще, що ми постійно доганяли галичанку, ми менше ігор грали, галичанка більше зіграла, і нам потрібно було постійно їх доганяти. От ця, я думаю, проблема була теж. В інших чемпіонатах ми від всіх втікли, і ми дивились тільки вперед, і, в принципі, не оглядувались назад. А тут ми бачили, за ким стремитись. Тому і це теж стимулювало. Стимулювало, і команда виросла до кінця сезону. Зрівняти турнір, який був в Ніни Гіцько, тут ми програли галичанці.
Ясно, що це був турнір, і ми його виграли. Це був початок. І в тій грі з Галичанкою ми теж не хотіли відкривати всі козирі. Всі були, скажімо так, розстроєні, але ми зразу поставили такий склад, який був незвичний для Львова, і дали можливість проявити себе іншим гравцям, тому що вони в кінці сезону мали теж давати результат. Ну, але, і в принципі воно так і вийшло, що кожен з гравців прогресував і вистрілив на кінцівку. Як то кажуть, все інше забувається, а от досягнення залишаються. Це історична подія, ще раз повторюю, третє золото на Закарпатті. І ну, десь, можливо, важкий оцей шлях, десь забудеться, але все рівно титул оцей залишається у нас. Дуже прикро, що в чемпіонаті таких ігор, ну, тільки Львівська Галичанка і десь, можливо, з Херсонською Дніпрянкою, а от саме таких вирішальних, саме таких принципових, саме такої боротьби, яка була в останньому поєдинку, на жаль, у нас немає. Це, безперечно, і знижує рівень. Уже можна підводити підсумки сезону. Завершився. Іванко, що б ти могла сказати, як би ти для себе могла охарактеризувати цілий сезон? Ну, сезон був важкий для нас цілий. Ми їздили і на турніри в Словакію. Тобто, важкий для нас був. Кожна гра для нас була відповідальною грою. Ну, всі завдання, які ти ставила перед собою, виконала. Можна з легкістю йти на відпустку, правда? Так. Стала чемпіонкою України. Наша Закарпатка повернулася додому і зразу стала чемпіонкою України. Так що це означає, що більше не треба нікуди йти, треба залишатись далі на Закарпатті. Ви, як наставник, що можете сказати, як би загалом, якщо підводити риску десь під сезоном 2013-2014, що ви могли виокремити в ньому? Ну, інтересний сезон. Були важкі моменти, були непорозуміння. Ну, важко було працювати, тому що не було такого явного лідера в команді, і, в принципі, вирівнялась команда, і ми шукали цього лідера. Ну, чудово то, що, скажімо так, навантаження розподілилось на всі ланки, і ви бачили, також в фінальній грі проявили себе такі гравці, що ніхто й не чекав. І теж Львів не чекав цього. Тобто, та, що Кільч заб'є. Вони не чекали, що Смерека може зіграти в лінії. І, в принципі, ми десь півроку готувалися по тактичній підготовці на команду Галичанка. Ми відпрацьовували деякі передачі, і у нас позиція лінійна зіграла краще, ніж у Галичанки. І у них лінійний в останній грі не забив ні одного м'яча. А у нас Семаль важний м'яч забили, Смерека. Тобто показало, що у нас потенціал є. І, в принципі, я собі думав так, і моє відчуття було, що ми виграємо більше. Тобто, тому м'ячів 5-6. Ну, але Галичанка теж була дуже розчарована, бідні дівчата плакали навіть, і вони показали, що наступного року будуть... Це у жінок захисна реакція поплакати. Ну, ясно, знімається стрес. Ну, одні плачуть від радості, другі від горя. Ну, команда, у них добра команда. Я знаю дівчат, тому що я їх і в національній збірні, і в молодіжній, дуже відповідальні. Вони теж хотіли виграти. Вони рік працювали теж серйозно. У них, можна сказати, рік теж вдався. Вони в Єврокубках дійшли до півфіналу і виглядали там достойно. І показало, що рівень гандболу, якщо люди не будуть їхати з України, будуть залишатися в своїх клубах, то тренера свою роботу роблять. Вони готують і готують зміну в національну збірну. І важко, важко, коли постійно йде відток. Я думаю, рівень чемпіонату моментально би виріс, якби 3 роки у нас збереглись люди, ну і з'явились нові команди, більш склад став стабільніше. Я думаю, рух би вверх пішов і більше таких важких ігор було, скажімо, важких для тренерів, але видовищних для глядачів, для вболівальників. Ну, але це вже буде все в наступному сезоні, як то кажуть, і десь попереду. Наразі відпустка, як я розумію, гравчинь невеличка, хоча б сезон завершився. А що, які плани на найближчий час? Хтось тренується, адже збірної і Тренуватись. Ну, це жарт. Я думаю, що будуть і тренування, дівчата-професіонали вже.
вони, у них вже спосіб життя затримати себе в формі, вони її, скажімо так, і на досугі люблять пограти і волейбол, і бадмінтон, і футбол. Я думаю, якщо буде можливість, і можливо, наша команда прийме участь в чемпіонаті України з пляжного гандболу, він популярний на Україні. От Іванка грала в національній збірній. Грала? Чи в молодіжній? Молодіжній грала. В молодіжній збірній. В національній вона ще не встигла прорватися. В принципі, у нас є майданчики. Ми би хотіли, якщо будуть кошти, поїхати туди, засвітитися. Тим більше, що в нас гравці, ну, чемпіони України, я думаю, вони теж можуть там навчитися. І це профілактика, укріпити голеностопи, там багато моментів акробатичних. І це розвантаження. Гандбол пляжний, він такий відпочиваючий. Ну і готуватись до наступного сезону. Про підготовку ще буде в нас можливість детальніше поговорити. А Іванко, твої плани на найближчий час? Все ж таки хочеться відпочити. Десь трохи вже запланувала відпустку? Ні, ще не запланувала. На Мальдіви. Поки ще не запланувала. А наразі чи є вже, якщо говорити про, ну, десь наступний сезон, поки що тільки що завершився. Напевно, всі глядачі цікаві, чи буде святкування, знають. У Карпат завжди феєричне святкування. Черговий титул, третє золото. Чи щось говорилось на цю тему, щоб завершити тему чемпіонства? Ми вирішуємо, керівництво команди думає, як відмітити команду. В принципі, зараз у нас важка ситуація в країні, в плані політичної, постійно гинуть люди. І ми думаємо, чи стоїть проводити отакі от якісь помпезне святкування, чи може ми десь поскромніше, але команду, я думаю, відмітять, команда відпочине і знову до роботи. І, звісно, ми би хотіли бачити, щоб якийсь концерт і зайшли вболівальники, але ми думаємо, що поки що це не потрібно, тому що реально траурна ситуація на Україні. Кожен день гинуть наші вояки там на сході і нестабільна ситуація, тому... Про роботу далі. Знаємо, закінчується контракт у Наталки Гайової, ще в деяких гравчинь. Плануєте продовжувати і загалом про втрати здобутки в плані гравців? Буде зустріч з керівництвом. Я дам план підготовки, який би ми хотіли пройти, в принципі, по комплектації, а далі вже будемо разом вирішувати і вести переговори, і вирішувати судьбу команди і дівчат. Ну, поки що конкретних ніяких. Конкретно ми нічого не будемо говорити. Іванко, чого не вистачає? Кого в команді не вистачає? На якій позиції? Що б ти могла сказати? Ну, не вистачає б'ючих нам ігроків. А так всі не вистачає тільки б'ючих. А якщо говорити про підготовку, тренувальний збір, Олександр Олександрович в інтерв'ю сказав, що на Високогір'ї пройде, планувалось уже? На Середньогір'ї ми традиційно проводимо один із нашої підготовки, це на Драгобраті. Там є така база «Оаза», вона знаходиться на висоті 1200 метрів і, в принципі, по науці, по підготовці дуже добре там знаходитись. Там хороша кухня, чудова вода, повітря і... Ну, це база і фундамент на весь сезон. Одна єдина команда серед ігрових видів спорту, яка там тренується. Я знаю, що вже інші команди звертають увагу на це. Вже на Закарпаття хочуть їхати інші команди. Ну, як реклама вже пішла нашого клубу. Я думаю, що один із зборів буде там. Але попереду ще ігри збірної. Кого з ужгородських Карпат запрошуєте? Чи змінився попередній розклад? Ну, попередньо запрошувалась Уманець і Гайович, і в резерві є Мегович, Лізінська, Кот. От ці от гравці є в резерві збірної. Якщо там хтось буде травмований, то вони, скажімо так, на підстраховці, вони як другі номера чи треті номера, які, я думаю, з часом вони наберуться досвіду і замінять тих гравців, тому що потрібно омоложувати команду, і має бути друга команда, щоб молодь піджимала, піддавлювала наших лідерів. І, в принципі, зараз дуже важка ситуація,
відбір, і він покаже, на що ми зараз здатні, і покаже нашу перспективу. Я пам'ятаю, на початку цього сезону, якщо ми десь вже заговорили про найближчі плани, власне, розмова про участь гандбольного клубу «Карпати» в Чехословацькій лізі. Це зараз піднімалось питання, щоб на цей сезон піти, чи поки що не піднімалось? Піднімалось, була нарада в місті Брно. Ми попередньо звертались туди, деякі команди нас підтримали, але, в принципі, ця політична ситуація в Україні, вона відкинулась назад. Ну, ніхто не хоче їхати на Україну, їм не важно, де ми, в Донецьку чи в Ужгороді, вони все рівно, Європа остерігається. Була така домовленість, що ми можемо грати на території Словаччини в Михайловцях, але гандбол і команда наша грає для вболівальників, а в Михайловцях не буде наших вболівальників, не кожен може поїхати. Я думаю, що треба грати на Україні, в Ужгороді, тому поки що це так от в замороженому виді і нікуди не рухається. Хоча, я думаю, для наших сусідів, і чехів, і словаків, і для нас було б це як інтересний проєкт, як комерційний проєкт. Я думаю, що спонсори чехи чи словаки могли б показати свої команди і свою продукцію предложити тут, і ми би теж показали свій рівень гандбола. Ми спробували от зимою зіграти на турнірі в Партизанському, виграли його, грали з Ювентою Михайловці, програвали і вигравали, але достойно грали. Тобто, я думаю, що це була інтересна би ліга. Іванко, чим відрізняється досвід ігор із європейськими командами чи наших українських? Що нового гравчині там здобувають? Там зовсім інший гандбол, ніж зараз тут на Україні. Там швидкий гандбол, цікавий гандбол. Тобто там можна здобути там десь для себе? Було б, кожна цікавіше. Гра така ж, як і тут у нас була зі Львовом. Але немає от страху цього, що перед сильнішими, можливо? Навпаки, так. Ну, і щоб завершити вже на сам завершення нашої розмови, багато хто десь, можливо, боїться прогнозувати, що буде з українським чемпіонатом наступного року. Всі ми знаємо, яка прикра ситуація сталася у нас тепер. На з'їзний тур приїхало 3 команди. Ну, не будемо знову повторювати, тому що неодноразово ми говорили і в наших ефірах, і коли коментували, брали інтерв'ю від експертів. Дуже багато ми про гандбол говорили. Що б ви могли сказати? Чи могли б ви зробити якісь прогнози, що в нас зміниться наступного сезону? І все ж таки, чи можемо ми побачити хоча б відновлену ту таблицю, яка була на початку цього сезону? Ну, я впевнений, що чемпіонат буде. В якому форматі, не знаю, тому що розглядається декілька систем проведення чемпіонату. Я думаю, що відбудуться і вибори президента федерації, і, можливо, і політична ситуація у нас трошки заспокоїться. Люди більше звернуть увагу на спорт, на гандбол, ви бачите, і в футболі. Не солодко і в хокеї, і в баскетболі всі легіонери повтікали, тому що це все закономірно. Але ми бачимо, що команди збереглись, регіональні. Ну, проблема в Києві, я думаю, якщо в Київ наладить ситуацію в себе там, знайдуть спонсорів, чи підніметься той же «Спартак», чи «Податково», чи виникне ще команда «Броварів». Я знаю, що в першій лігі з'являються команди в Мелітополі, в Запоріжжі. Тобто гандбол живий, і потрібно час і стабільність. І я думаю, що через 2-3 роки молоді гравці підростуть. Якщо не будуть від'їжджати, то піде розвиток і буде підйом. Ну і на сам завершення нашого ефіру хотіла б зазначити, що у вас є можливість отримати подарунок від гандбольного клубу «Карпати Ужгород». Це презент із автографами усіх гравчин. Якщо ви відповісте правильно на запитання, скільки закарпаток, уродженок саме нашої срібної землі? Скільки або хто? Або перерахувати навіть, хто складнішим зробимо завдання, хто саме входить до складу ужгородських Карпат, які народились на Закарпатті, грають зараз за Карпати Ужгород. Свої відповіді надсилайте на електронну адресу prosport.tv1@gmail.com. Отож, хто протягом тижня надійшла правильну відповідь, наступного тижня ви отримаєте презент від гандбольного клубу «Карпати Ужгород». Ще раз повторю запитання. Хто і скільки гравчинь, які народилися на Закарпатті, зараз грають за склад ужгородських «Карпат»? prosport.tv1@gmail.com. На цьому я з вами прощаюсь. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із тріумфаторами
Третіми чемпіонами чемпіонату України з гандболу з-поміж команд жіночої суперліги Ужгородськими Карпатами, головним наставником Борисом Петровським та гравчиною Іванкою Мигович. Я дякую, гарно, що ви завітали до нашої студії. Ще раз вас вітаю із перемогою. Дійсно, історична подія. І дуже приємно. Ми вас теж вітаємо. Дякую за підтримку. Канал ТИСА – єдиний канал на Україні, який показує регулярно гандбол. І пропагандує його, і його дивляться і в Тюмені, і в Нью-Йорку, і за ваші емоційні коментарі теж ми вас дякуємо. Дякую. Я думаю, ми це будемо робити і надалі. Гандбол ми любимо. Спортивна редакція і надалі буде висвітлювати всі спортивні події, гандбол зокрема. Отож, найближчим часом дивіться нас на телеканалі ТИС-1. Я з вами прощаюсь, бажаю всього найкращого, ну і, звичайно, хай щастить і займайтесь спортом. Інтернет-магазин комп'ютерної техніки.